Понад 40 учасників дискусії «Європейські проєкти для громадських організацій» презентували проєктні ініціативи та ділилися ідеями для грантових заявок. Цікавий екологічний проєкт, проєкти, пов'язані з інвестиціями, з інфраструктурні проєкти. Що кидається у вічі, то це доволі велика масштабність проєктів, тобто дуже добре, що місцеві громадські організації миколаївські беруться за такі масштабні проєкти, намагаються залучити якомога більше коштів від європейських грантів. Експерти розповіли учасникам дискусії, що варто робити, щоб отримати грантову підтримку від Євросоюзу. У тому випадку, коли автори проєктної заявки зможуть обґрунтувати можливість реалізації цього проєкту, доцільність, а також сталість цього проєкту, тобто чим проєкт буде корисним після завершення терміну фінансування, у тому випадку громадські організації дійсно підвищують свої шанси на те, щоб отримати грантове фінансування. Учасникам заходу, які не мають досвіду співпраці з проєктами Євросоюзу, під час тренінгу експерти пояснили, які помилки заважають отримати грант. Інформації щодо того, яким чином можна співпрацювати з донорськими структурами, залучати грантове фінансування, в тому числі від Європейського Союзу, її достатньо багато, але треба розуміти, знати, де це шукати, і розпочати можна просто з пошуку в стандартних пошукових системах в інтернеті. Існує дуже багато ресурсів Європейського Союзу, програм Європейського Союзу, до речі, вони вже доступні українською мовою. Інформаційні заходи щодо того, як отримати європейські дотації на соціальні проєкти, триватимуть у Миколаєві й Первомайську до 26 липня. Різним громадським організаціям дуже потрібно вивчити досвід європейських громад, бо в нас ще нема синергії співпраці, і мені здається, і місцева влада не допрацьовує в роботі з місцевими журналістами. Тетяна Бакоцька, Сергій Куропатник. Новини ЮА Миколаїв.